Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні в Одесі, перш за все, для того, щоб привітати наших воїнів Військово-морських сил Збройних сил України із їхнім професійним днем, привітати і подякувати за сміливість, за героїзм, за надзвичайно круті результати для України, які вони здобули та здобувають. Достатньо лише згадати, які амбіції були у Росії на початку повномасштабної агресії та які з тих амбіцій тепер на дні Чорного моря. Я дякую кожному воїну Військово-морських сил України, усім морякам, усім морпіхам, усім командирам наших ВМС, артилеристам, морським авіаторам, операторам безпілотників, дякую воїнам річкової флотилії, річкових дивізіонів. Всім дякую вам. Сьогодні мав честь нагородити кращих, привітав курсантів Інституту Військово-морських сил нашої Одеської морської академії, відвідав поранених воїнів у шпиталі. Бажаю усім якнайшвидшого одужання, і це було особливою честю для мене залишити побажання на примірнику Кобзаря, який супроводжує наших воїнів в боях ще з 2014 року. Була сьогодні також доповідь нашого командуючого Військово-морських сил віце-адмірала Олексія Нишпапи, а також командуючого СУ Одеси генерала Москальова. І щодо безпекової ситуації зараз, і щодо наших стратегічних завдань для нашого флоту, для нового напрямку флоту морських дронів та для нашої берегової оборони. Все реалізуємо, впевнено. Ворог точно не диктуватиме умови в Чорному морі, і окупантам доведеться так само боятись наближатись до нашого Криму, нашого українського Криму і до наших берегів Азовського моря, як російські кораблі вже бояться наближатись до нашого Чорноморського узбережжя. Я вітаю сьогодні усіх цивільних працівників та працівниць українського морського та річкового флоту, усіх, хто забезпечує безпеку та роботу наших портів, нашу можливість, попри російську блокаду Чорного моря, давати життя українській економіці та з'єднувати нашу Україну зі світовими ринками. Дякую усім морякам, портовикам, судоремонтникам, дякую бізнесу, службовцям та, звичайно, я дякую кожному нашому воїну, який захищає безпеку українських портів, українських міст, українських берегів. Разом ми переможемо, ніколи українські береги не терпітимуть окупанта. Слава усім нашим захисникам. Слава усім нашим захисницям. Я дякую тобі, Одеса, за цей день. Слава Україні!